дивитесь підсумковий випуск новин. Далі про події середи. Мер Володимир Буряк заборонив перекривати міст Преображенського вранці і ввечері. Про це міський голова написав у Фейсбуці. Раніше з'явилася інформація, що в часи пік патрульні хочуть обмежити рух в одну сторону. Поліцейські вперше провели експеримент вранці 2 листопада, але це привело к величезним заторам. Наразі патрульним заборонили обмежувати рух на Преображенського та інших стратегічних локаціях. По поводу сегодняшнего транспортного коллапса на плотине, я запретил нацполиции проводить такие эксперименты над горожанами. А если есть предложение вносить изменения в режим движения транспорта, то это должно быть согласовано прежде всего с городской властью. Крадіжка на мільйони. Більше 120 лічильників тепла вкрали із запорізьких будинків. Як захистити комунальне майно, вирішували у мерії. Там прийшла комісія з життєзабезпечення. На неї прийшли мешканці міста та правоохоронці. За словами поліцейських, є проблеми не тільки з лічильниками. Також злодії крадуть обладнання з ліфтів, кришки люків та телефонні дроти. З приводу кожної крадіжки відкрити справу. Але знайти злодія дуже важко. Аби виправити ситуацію, депутати запропонували закрити пункти прийому металу. Міський голова зазначив, треба створити спецпрограму. Можна скільки угодно ставити замків, можна скільки угодно робити сигналізації, і все це зрозуміло. Але якщо не буде совмісних зусиль, дійсно совмісних зусиль між тим, що якщо украл, то ти повинен сидіти в тюрмі, извините, як в тому фільмі, то тогда результата не будет. Поэтому у меня есть такое предложение все-таки. В течение тут нескольких, может быть, там недель, не более того, чтобы мы вошли в бюджетный год нормально, разработать все-таки программу совместного действия между городской властью, депутатским корпусом и правоохранительными органами. Скарги на роботу служби 1580. Раніше вона належала КП «Основання». Тепер перейшла до КП «Наше місто». Зараз сервіс повністю реформують. Нову концепцію служби вже презентували у мерії. Про зміни розкаже Марина Тітова. 16:00. В мерії зібралися комунальники та чиновники. Питання важливе. Нова робота служби 1580. Зараз її обслуговує КП «Наше місто», але скоро це буде незалежний сервіс. Його діяльність міський голова Володимир Буряк контролюватиме особисто. Робота буде вестись у декількох напрямках. Перше направлення – це сама по собі аварійна служба, яка слісаря будуть. Расчетная численность, если не ошибаюсь, 312 человек. Второе направление – это непосредственно диспетчеризация лифтового хозяйства. И третье направление – непосредственно то, чем должен, наверное, заниматься центр информационных технологий. Это контакт-центр 1580. Робота сервісу викликає жваве обговорення. Ідей у представників міської влади багато. Одна з них – за роботою служби можна буде слідкувати в інтернеті. Для цього створять спеціальну онлайн-платформу. Заявка поступає на специалиста, если выполняют срок, все нормально, об этом все видят, в том числе и через портал. Если ненормально, наступают определенные сроки, по которым по тем либо иным причинам заявка не может выполнена, она эскалируется на верхний уровень. Директор коммунальных предприятий, заступник мэру. Нарешті комунальники і чиновники приходять до спільного рішення. Обіцяють запустити оновлену службу на початку грудня. Сервіс працюватиме в тестовому режимі цілодобово. Повноцінну роботу почне в січні 2017-го. Марина Тітова, Дмитро Пришелець, телеканал ЗЕТ. Дерева і кущі, які виросли за одну ніч. У жителів будинку по вулиці Задніпровська, 70, з'явився новий зелений куточок. Засадити територію люди попросили комунальників. З цього приводу жителі влаштували справжнє свято. На ньому побувала Євгенія Вертій. 2 година дня. Сьогодні квартири цього будинку майже порожні. Жителі вийшли подивитися на їхній зелений двір. Радіє і Віра Макарівна вже не перший рік зверталася до комунальників за допомогою. Нарешті її прохання почуто. Привезли нам вот эти растения, и, как видите, вот сейчас у нас будет у нас двор-сад. Мы думаем, что он будет началом вот, прекрасного оформления нашей всей бабурки. КП «Зеленбуд» працювало тут декілька днів. Готували двір до висадки. Робота кипить і зараз. Скоро тут з'являться кримська сосна, декілька лип і берез.
К директору обратились жители этого дома напрямую сначала, а потом обратились в горисполком по письменному заявлению и вот написали резолюцию рассмотреть, при возможности выполнить эти работы. Этот участок был выбран, потому что здесь жители очень хорошо ухаживают, смотрят с зелеными насаждениями. Мы не будем переживать, что что-то сворует, что-то пропадет. Это все будет сохранено. Мешканці будинку обіцяють, будуть пильно дивитися за новими деревами, приготували для комунальників смачний гостинець. Євгенія Вертій, Сергій Регеда, телеканал Z. Боротьба із ямами триває. Запорізькі комунальники продовжують ремонт міських доріг. Приділяють особливу увагу відновленню тротуарів. На яких адресах нарешті дочекались ремонту? І що ще треба зробити, дізнавалась Катерина Лук'янець. Проспект Соборний, 26. Зараз тут триває масштабний ремонт. Демонтують старий асфальт. Хочуть прокласти нову плитку. Тротуар тут давно потребував ремонту. Асфальт вийшов із строю, тому все робиться для удобства наших громадян. Роботи будуть проводитися без вихідних днів і планується закінчити в кінці ноября місяця. Роботи ведуться і на вулиці Тургенєва. КП «Елуаш» виконує тут середній ремонт. Тротуар заливатимуть асфальтом, а потім відновлять зелену зону. Встановлені всі карти, поставлені перебрики, зелена зона. Буде відремонтована дорога. Я думаю, що ми в течі 4 днів це все закінчимо. Також у районі продовжується ремонт внутрішньоквартальних доріг. Зараз комунальники працюють на вулиці Гоголя. Роботи виконані на 40%. В райадміністрації обіцяють, до кінця року завершать ремонт на всіх запланованих ділянках. Катерина Лук'янець, Віталій Швець, телеканал Z. Кадрові зміни. У фракції «Об'єднання «Самопоміч» Запорізької міської ради новий лідер. Його мають переобирати раз на рік. На посаду претендували 3 кандидатів. Більшість голосів набрала Дар'я Трюхан. Я, розуміючи всю відповідальність, яка склалася на мої плечі, заявляю про те, що фракція депутатська в Запорізькій міській раді «Об'єднання «Самопоміч» додасть усіх зусиль, щоб виконати обіцянки, які ми надавали виборцям під час передвиборної гонки. У кінці року ми будемо звітувати перед виборцями кожний окремо і вся фракція взагалі по результатам роботи, яку здійснила фракція впродовж цього року. Запорізькі лікарі б'ють на сполох. Кажуть, останнім часом зросла кількість пацієнтів з виразкою шлунку. Тільки за цей рік в 5-ту міську лікарню потрапили понад 60 хворих. Проте медики зазначають, цього можна уникнути. Потрібно лише вчасно звернутися до лікарні. Якщо у вас відбувається якась остра патологія зі сторони брюшної полості, і там болі не проходять в течение часу-двох, треба обращатися до докторам. И надо идти. Это вы как бы помогаете и себе, и нам вылечить вас. На благо міста. В Запоріжжі продовжили голосування за кращі ідеї по благоустрою обласного центру. Їх будуть реалізовувати у рамках громадського бюджету. Цей проєкт почав діяти ще 25 травня. Дар'я Сімутіна спробувала з'ясувати, яку користь від громадського бюджету можуть отримати запоріжці. Хто і як бачить майбутнє Запоріжжя? Влада зазвичай прагне зробити місто більш туристичним, залучити інвесторів та проводити різноманітні фестивалі. А ось у жителів міста на це зовсім інші погляди. Хтось хоче більше спортивних майданчиків, комусь недостатньо велодоріжок. А деяким не вистачає паркових зон у місті. Щоб збалансувати всі побажання, в місті почав діяти громадський бюджет. Що це та як він працює? За відповідями ми відправляємося в мерію. Це начальник міського управління преси та інформації Володимир Головешко. Він один із координаторів нового для міста проєкту. Говорить, створити його вирішили не просто так. Обов'язаність будь-якої влади – створити максимально комфортні умови для ініціативи
наших жителей, для инициативы запорожцев, для инициативы нашей общественности. В нашем городе тогда будет порядок, когда каждый будет понимать, что от него лично многое зависит и по чистоте, и у порядку в городе, и по развитию нашему городу. Після ідеї почали втілювати. Із міського бюджету виділили 5 мільйонів гривень і запропонували людям самим вибирати, на що витратити гроші. Якщо подивитися в закон України про місцеве самоврядування, то там сказано, громадський бюджет – це невелика частина від міського бюджету. І саме ці кошти йдуть на реалізацію проєктів від мешканців міста. Автором може бути будь-яка людина старше 16 років. Його завдання – ретельно розписати проєкт. Від ідеї до витрат на його реалізацію. Один чоловік може подати один проєкт, но тем не менее у людей есть возможность объединять свои проекты. То есть, например, там три человека могут развивать инициативу друг друга и подавать объединенные проекты. Кто-то подает проект развития велодорожек, кто-то подает проект облагораживания территории там, вдоль этих дорожек, кто-то подает проект нанесения дорожной разметки. Изначально с подачей документов и описанием проекта человек подает предварительно уже 200 голосов в поддержку этого проекта. На один проект розраховано до 300 тисяч гривень, якщо люди об'єдналися – до мільйону гривень. На офіційній сторінці мерії створили ось такий розділ – громадський бюджет. Саме сюди і почали подавати всі проекти. Але спочатку люди повинні були зареєструватися. Для того, щоб зареєструватися, необхідно ввести свій емейл, пароль, контактний телефон, ідентифікаційний код і номер паспорта. І дати согласие на обработку персональных данных и подтвердить то, что вы ознакомлены с регламентом работы. И зарегистрироваться. После этого у вас появится возможность активного участия в голосовании на сайте городского совета. З 1 по 20 липня всі бажаючі заповнювали анкети. Прийшло 225 проєктів. Відібрали 180 за певними критеріями. Уже після того, як спецкомісія розглянула всі запропоновані проєкти, їх розмістили на сайт для голосування. Це голосування розпочалося 1 жовтня. На останній сесії міськради його продовжили до 30 листопада. Аби у запоріжців була можливість ознайомитись з усіма проєктами. Проголосувати можна або в електронному режимі або в мерії. На першому поверсі в 115-му кабінеті можна взяти спеціальний бланк, заповнити його та опустити в ось таку скриньку. Також можна проголосувати у всіх райадміністраціях. Визначать переможців до 20 січня. Проєктів буде реалізовано декілька протягом усього 2017 року. Дар'я Сімутіна, Олег Сокольський, телеканал «Зет». Їх професія – захищати країну. Кожного року 3 листопада в Україні святкують День артилерії. Не є винятком і Запоріжжя. В нашому місті базується 55-та окрема артбригада. Про історію одного артилериста, який 2 роки тому пішов в АТО та побачив котел в Дебальцево. Дивіться в сюжеті Марини Тітової. Сергію Гуляєву 24 роки. З дитинства хлопець мріяв стати військовим. Спочатку АТО, не замислюючись, пішов служити за контрактом. Потрапив до складу 55-ї артилерійської бригади. Розповідає, на той час ані він сам, ані його бойові товариші майже нічого не вміли. Більшість лічного составу взагалі не мала бойового опиту роботи. Все це було для нас нове, непонятне. Непонятно було, що робити, як робити. Это все нужно было делать быстро, в хаосе таком. По ходу сориентировались, ребята не глупые, офицеры наученные, показали, научили, командиры очень хорошие были, так что все у нас сложилось потом очень быстро с работой. В складі 55-ї артбригади Сергій визволяв окуповані міста Донецької та Луганської областей. Серед них – Слов'янськ, Лисичанськ, Попасна та Волноваха. Як розповідає сам, найбільшим випробуванням став так званий Дебальцевський котел. Ми зайшли туди в августі місяці, в початку. Потім ситуація почала усугублятися, противник підходив все ближче і ближче. І замкнули кольцо, і трохи тяжко стало. С боеприпасами, с продовольствием, несмотря на это мы под ответным огнем противника, под обстрелами,
постоянно уставшие, не выспавшиеся, голодные, не побоюсь этого слова, ну, выполняли свою работу даже больше, чем от нас этого требовалось. Сергій розповідає, тоді запорізькі бійці врятувались дивом. Та незважаючи на це, каже, про свій вибір не жалкує. Всі мужчини привикаємо к этому. Це наша робота, наш долг, так що сложно в этом, в принципе, нічого. Ми самі знали, куди ми йшли. Вже за декілька днів Сергій Гуляєв знов повернеться в зону АТО та буде разом з іншими бійцями боронити кордони рідної країни. Марина Тітова, Володимир Шот, телеканал Z. Життя, як у потязі, завжди везе. Так про себе кажуть залізничники. 4 листопада вони відзначають своє професійне свято. Працівники Придніпровської залізниці вже приймають перші вітання. Напередодні свята приїхали і представники місцевої влади. Тим, хто проводить час на рейках, вручили грамоти. Мер також подякував робітникам за сумлінну працю. Я хочу від чистого серця пожелати вам, звісно, щастя. Обычного человеческого счастья, мирного неба над нашей головой. И, конечно, дай Боже всем нам, чтобы все было так, как мы хотим. А мы этого достойны. С праздником вас! Карпи, білі амури, соми та товстолоби. В Запорізькому Дніпрі з'явились нові мешканці. Зариблення влаштували місцеві активісти. Впустили у водоймище 10 тонн риби. Як це було, бачила Ганна Кулькова. 5 година вечора. Незважаючи на холод, в одній запорізьких бухт зібрались екоактивісти. Готуються до зариблення. Його влаштовують кожен рік. За останній час випустили у водоймища 30 тонн риби. Цього разу її привезли з Новокаховського заводу. Будемо сподіватися, що вся ця риба воплотиться в життя, водойми наповняться. І буде і підводним охотникам, і любителям риболовам, буде на що поохотитися і половити, отримати удовольствие. Активісти кажуть, початок листопаду – найкраща пора для того, щоб випустити мальків у водоймища. Рибки вже готуються до зимової сплячки, тому мальки майже не травмуються під час перевезення. Тут вона тиждень десь відстоїться, відійде від цих болячок своїх, тобто прийме форму і спокійненько через проход в Дніпр і почне розселятися по всьому Дніпру. Подивитися на зариблення прийшли і риболови-любителі. Як самі кажуть, така акція не лише цікава, але й корисна. Адже відбувається оновлення екосистеми водойм. Дуже добре для екології, тому що в зв'язку з глобальною рибалкою риба вся вибивається, а як-то поповнювати рибні ресурси потрібно. Організатори кажуть, зупинятися на цьому не збираються. Найближчим часом випустять в Каховку ще 5 тонн риби. Анна Кулькова, Віталій Швець, телеканал Z. Допомогти хворому зловити злочинця або зібрати сміття – все це нова робота екопатруля. Він розпочав свою роботу в нашому місті. Що будуть робити активісти і як долучитися до проєкту, дізнавалась Карина Рибачонок. 9 година ранку в актовій залі одного з технікумів «Ніде яблуку впасти». Сюди прийшли ті, хто хоче долучитися до проєкту «Екопатруль». Він відкритий для усіх. Організатори розповідають, як з'явилася корисна ідея. Ми вирішили посмотреть, как у нас в городе связана территория с загнизденностью в местах, где у нас часто отдыхают граждане. С июля месяца мы решили пройтись по таким местам. Впечатление грустное и местами даже удручающее от этого есть. И мы понимаем, что данными вопросами мы не можем убрать весь город. Поэтому решили мы заняться вопросом, не мешало бы нам подойти к воспитанию этого вопроса. Прийшли сюди представники Нацполіції. Як самі кажуть, не могли залишитися осторонь, тому що стежити за порядком на вулиці – їх прямий обов'язок. Беруть участь в таких заходах не вперше. Нам звернулися організатори з просьбою підтримати дану акцію. Управління патрульної поліції в місті Запорожжі з радістю відгукнулося на цю просьбу, так як, згідно теорії розбитих окон, реакція на маленькі правонарушення предупреждає завершення більш серйозних правонарушений и преступлений. Мы только за подобные инициативы сознательных граждан нашего города.
І ось активісти виходять на вулицю, підходять до тих, хто кидає сміття на тротуари, і пропонують викинути його в смітник. Серед екоактивістів і студентка Діана Круглякова. Як сама каже, чекала екопатруль в Запоріжжі вже давно. В нашому місті дуже багато проблемних місць, дуже грязно, і хотілося б, щоб наш місто став би чище. І тому я почала участвувати в цій акції, щоб допомогти своєму ж місту. Організатори кажуть, акція продовжиться до кінця року. Вже скоро в соцмережах з'являться офіційні групи Запорізького екопатруля. Карина Рибачонок, Дмитро Пришелець, телеканал ЗЕТ. Замість булок та солодких батончиків – печена картопля, овочений салат та яблука. В буфеті одного з місцевих вишів нова здорова їжа. Як тепер харчуються студенти та як змінилися їхні кулінарні вподобання, дізнавалась Катерина Філімонович. М'ясо з овочами, салат та фрукти – ось приблизне меню, яке віднедавна пропонують запорізьким студентам. Ми спробували дізнатися, чи подобається таке харчування учням. Студентка Катерина Крисевич ходить в цей буфет щодня. Раніше купувала тут булки або піцу. Таке харчування дівчині не подобалось, воно негативно впливало на її здоров'я. На появу правильного харчування в їдальні навчального закладу студентка чекала давно. Чаще всего я брала и беру это фруктовые салаты, овощные. Иногда беру омлет, пока всего хватает. Все еще нравится. Идею здорової їжі у виші придумала студентка Юлія Порада. Головна мета проекту – правильне харчування для студентів. Під час реалізації задуму виникли труднощі. Трудность в том, что столовая не может закупать некоторые виды продукции, которые мы ввели в меню. То есть пришлось меню очень сильно изменить. Вот. Ну, мы постарались сделать оптимально. Сьогодні в студентському меню – печена картопля з овочами, куряче філе, рагу та овочевий салат. Продавчиня говорить, з появи здорового харчування на прилавках подобання студентів дещо змінились. Раніше брали теж картошечку, таке пюрешечку, салатики. Ну, зараз предпочтення даю ще здорової піші. Картошка з овочами, з філе, овочні салати, омлет у нас був. Продається за день все. На комбінаті харчування ЗНУ кажуть, це перше пробне меню, яке представили молоді. Запевняють, для страв використовують тільки свіжі та якісні продукти. Враховуючи попит на певні страви, меню буде змінюватись. На раціон також впливатиме пора року та сезонність овочів. На зиму, допустим, овочі свіжі відійдуть, тому що вони дуже дорого. Я для студентів, я думаю, буде це дуже дорого. Ну, что-то другое, допустим, соленье, это тоже здоровая пища является. Ну, тыква, я думаю, что ее надолго хватит, она и до весны лежит, ничует. Фрукты тоже у нас есть. Наразі здорове харчування представлене лише в одному буфеті університету. У майбутньому організаторка планує поширити ідею на всі їдальні вишу. Катерина Філімонович, Володимир Шот, телеканал ЗЕТ. Той, хто навчив нас літати. Короткометражка із такою назвою з'явилась в інтернеті. Це новий фільм запорізького режисера Володимира Власенка. Картина вже посіла перше місце на конкурсі «Україна. Шлях до миру». На створення стрічки пішло 2 тижні. Актори – звичайні студенти та викладачі. У фільмі головний герой – це чарівник, який передає свої знання наступному поколінню. Вони знають, що таке краса і стиль. Концерт для жінок золотого віку відбувся в місцевому будинку культури. На них чекало справжнє фешн-шоу. Співали пісні, читали вірші і танцювали, а ще сідали на шпагат. Також учасниці отримали подарунки та солодощі. Проекта это было привлечь внимание общественности к тому, что когда человек выходит на пенсию, он все равно остается красивым, веселым, творческим и очень много может сделать в своей жизни. Сын пригласительный принес на концерт, называется «Я самая красивая». Вот и решила, что я на пенсии могу себе позволить и провести культурное время среди своих подружек, как бы в кругу своих сверстниц. Яблука від яблуні. Запорізькі викладачі та їхні студенти представили незвичну виставку. Вона пройшла в спільці фотохудожників. Дизайнери проводять таку виставку уперше. Запевняють, це чудова можливість проявити себе. Відвідала арт-виставку рекордна кількість запоріжців. Находки є дуже цікаві. Графіка, портрет, якісь такі авангардні направлення. То есть здесь присутствуют многие такие
направления в живописи, которые характерны в сегодняшнем искусстве. Такими були новини середи. В студії працювала Євгенія Щеніна, а далі про події спорту. Новини спорту на телеканалі Z. Вітаю. Баскетбольний клуб «Запоріжжя» розпочав боротьбу в Кубку України. Його суперником в 1/8 фіналу став аматорський клуб з Києва «Каштан». Але, незважаючи на різницю в класі, легкої прогулянки не відбулось. Далі докладніше. Киян не налякав авторитет гостей. Хоча у першій чверті запоріжці створили гандикап в 11 очок, гравці «Каштану» без боротьби зброю складати не збиралися. Відрив було ліквідовано досить швидко. І на першу перерву команди пішли за рахунку 21-18 на користь столичного колективу. Вони встали по периметру в 5 чоловік. І всі маленькі, і всі б'ющі. І в якійсь степені ми в захисті сьогодні були дуже в'ялими, плохо грали. Просто-напросто розбросали спину. Після цього запорізьці зробили висновки і відібрали ініціативу. Протягом наступного часу кияни лише одного разу змогли вийти уперед. Це сталося на 16-й хвилині – 34-33. Однак Макс Канате, Станіслав Овдієнко та Олександр Рибалко схилили шальки терезів на свій бік. Кінцевий рахунок матчу – 89-84 на користь запорізького клубу. Повторний матч цих суперників відбудеться найближчої неділі в Запоріжжі. Початок гри у Палаці спорту «Запоріжжя-Лемінбуд» о 12-й. Дмитро Попов, телеканал Z. Стартував чемпіонат Запоріжжя з баскетболу серед аматорів. Цього року за перемогу боротимуться 9 команд. У першому поєдинку один з фаворитів турніру БК Запоріжжя за НТУ-2 без проблем розправився з мелітопольським МДПУ «Грінлайф». Детальніше про події в сюжеті нашого журналіста. Вже на перших секундах зустрічі команда з НТУ повела у рахунку. Протягом всього періоду підопічні Кирила Вікторова тримали перевагу. Втім, суперник неодноразово був близький до того, щоб зрівняти рахунок. Зокрема, яскраву гру продемонстрував американський легіонер Грінлайфа Чет Доусон. Але попри низку результативних атак суперника, кінець першого періоду з НТУ завершив з 10-очковим відривом – 32-22. Головний тренер БК «Запоріжжя» каже, до змагань гравці готувалися ретельно. Команда готова, я вважаю, процентів на 90-80. Вони пройшли збор. Літом, з июня місяця ми тренувалися. Постійно хлопці, навіть хто їздили відпочивати, виїжджали на море, знову приходили тренуватися. Больших перервів не було. Другий період з НТУ розпочав ще впевненіше. По його закінченню наша команда встановила майже недосяжний рахунок – 55-31. У другій половині зустрічі мелітопольців намагався рятувати все той же Доусон. Все, що вдалося – скоротити кінцевий рахунок до 17 очків. У підсумку 97-80 на користь БК «Запоріжжя». Я завжди лідером була з НТУ. Тому що там молоді хлопці, які закінчують ДШ-12, приходять в цей вуз. Побажати спортсменам гідної перемоги завітали представники місцевої влади. Мерії кажуть, без великого спорту місто існувати не може. Це замечательно, що в нашому місті є великі спортивні традиції, великі амбіції. І ми системно розвиваємо спорт. І тому сьогоднішній чемпіонат по баскетболу говорить про те, що спорт востребований. Ми в цьому році фактично на 50% увеличили фінансування по спортивним статтям в бюджеті. І ми готові до того, щоб системно продовжувати. Ми постійно в діалогі і з федераціями, і взагалі зі спортивною спільністю. Микита Карпій, Олексій Чернявський, телеканал Z. На базі спортивного клубу ЗТР відбувся гандбольний турнір серед юнаків. За перше місце у змаганнях боролися 5 українських команд. Протистояння проходили під егідою спортивного товариства «Спартак» та були одним з підготовчих етапів до чемпіонату України 2017. Подробиці в сюжеті Микити Карпія. Більше 100 починаючих гандболістів зустрілися в рамках турніру «Юний спартаківець». В ньому взяли участь команди з Мелітополю, Тернівки та Вишгороду. За словами директора гандбольного клубу ЗТР, всі команди показали приблизно рівну гру. На його думку, головне, що отримали учасники змагань – безцінний досвід. Ну, безусловно, звісно, опит одні, я повторююся, що це перше змагання в їх житті. У стартовій грі запорізький ЗТР здобув непросту перемогу над командою Вишгороду. Протягом майже всієї зустрічі суперник відставив лише на одне очко та неодноразово був близьким до виходу вперед. Втім, під кінець протистояння підопічні Володимира Лобчука значно збільшили свою перевагу, яку гостям з Київської області наздогнати було вже не під силу. За словами головного тренера запорізької команди, з цим суперником його спортсмени зустрілися вперше. Дуже непогані хлопці, є хороші, перспективні по даним гравці. Так що, і вони, бачите, нам створили
проблемы, так скажем, в игре. Ребята очень хотели выиграть, они сегодня выиграли эту игру. У підсумку ЗТРівці стали переможцями спартакіади. Господарі поля перемогли всіх учасників змагань та посіли першу сходинку турнірної таблиці. Друге місце закріпили за собою гості з Тернівки. Замикає трійку лідерів мелітопольський ДЮСШ. Микита Карпій, Олексій Чернявський, телеканал ЗЕТ. У Харкові завершився чемпіонат України з плавання серед юнаків. Запоріжці здобули тут 4 нагороди. Срібло на дистанції 200 метрів брасом та бронзу на 100-метрівці приніс вихованець спортивного клубу «Мотор Січ» Богдан Довгас. Спартаківка Надія Іванова пропливла 400 метрів комплексним плаванням з другим результатом. І на 200-метрівці брасом бронза на рахунку її одноклубниці Лілії Кришко. Це було останнє повідомлення випуску. Я з вами прощаюся до завтра. Нехай щастить!